солдату, який виконує завдання на передньому краю, в тилу. Ми маємо нагоду зібратися, привітати один одного, побажати миру, здоров'я, хорошого всього і доброго на життєвому шляху. Я впевнений, що спільно і в єдності ми все ж таки здобудемо нашу довгоочікувану перемогу. Дякую, що сьогодні з вами можемо відсвяткувати. Дякуємо Збройним силам, дякуємо правоохоронним, дякуємо рятуванням, волонтерам. Всім тим, хто накладає максимально зусиль для нашої перемоги. Але в першу чергу дякуємо тим, хто зі зброєю в руках захищає нашу батьківщину. Я кожен день усіма думками про них молюся, щоб усі були здорові в першу чергу, щоб вони, скоріше все це закінчилося, вони всі повернулися до своїх домівок, до своїх сімей цілими та неушкодженими. Також дуже болить серце за тих, котрі вже не з нами, але вони залишились все одно в думках, у серці. Я б хотіла сказати Дугу, що я дуже пишаюся нашою Україною, нашими захисниками, з нашим народом, що вони такі сильні, вільні, що можуть постояти за себе, за Україну, що ми такі об'єднана нація і нічого не боїмося.